Громадська організація «Форпост» відома як в Україні, так і за її межами. Про її правову, психологічну діяльність і про різну соціальну, яка є на сьогодні, взагалі про результати, будемо дізнаватися від гостя, яка вже є у нашій студії. Це психотерапевтка Олеся Ольховик. Пані Олесю, ми раді, що ви прийшли до нашої студії. Знаємо, що багато зараз у вас роботи, тому що звернені стає більше. Так, з кожним днем. Так. Отож, пані Олесю, скажіть, будь ласка, взагалі, як «Форпост» стоїть на порятунку людей? Він завжди це робив, багато років ми знаємо, тому що ви до нас приходили з різними темами, і останнім часом це правозахист був. Так. І дуже налаштовані люди були на те, щоб щось змінилося в нашому суспільстві. Тепер, тепер зараз нагальна потреба трошки іншого характеру, трохи змінилася. Так. Як саме? Зараз є потреби у гуманітарній допомозі, так, і у психологічній. Правова, напевно, буде трошки потім, але наша партнерська організація «Січ» працює зараз, да, з сім'ями загиблих, коли потрібно допомагати оформлювати документи. Але біженцям потрібна їжа, гроші, житло і такі базові речі, і кризова психологічна допомога. Тому запити наразі є такими. Угу. Кризова психологічна служба. Насправді, в Дніпрі є багато вже організацій, які займаються саме цими питаннями. І усі, абсолютно всі говорять про те, що переповнені служби зверненнями. Як можна взагалі характеризувати? Це зараз дуже критичний стан, ну, на ваш погляд, як психотерапевтки? Ну, я хочу сказати, що ще критичніше буде після нашої перемоги, бо тоді будуть ті запити, з якими зараз не приходять. Зараз є запити на адаптацію. Людей вирвали з коренем з місць, де вони жили. Люди втратили матеріальне майно, усе емоційні прив'язки. Хтось виїжджав так, що не зміг навіть фотографії, да, які дуже багато значить для нього забрати. І вони такі, як вирване дерево, корінці, і вони не знають, чи пускати тут, чи їхати далі. І наша задача, да, трошечки ці корінці якось дати таку живільну середу, в якій вони можуть трошечки адаптуватися до змін, до невизначеності майбутнього. Бо зараз спиратися не на що. Ми не знаємо, що принесе наш наступний день. І тому, да, ця така невизначеність, вона тригерує велику тривогу, і з цією тривогою ми працюємо. Пані Олесю, ну, тривога – це взагалі є люди, які і все життя з тривогами жили, так? Вони мали такий досвід життєвий. А от зараз це більшість людей, це вже зараз великий відсоток. І що тоді робити, що потім робити, чи зможемо ми впоратись, як загальна нація, тобто це ж виходить, що ми можемо хворіти, і хворіти довго. Так, тому наше таке завдання – формувати, тренувати резильєнтність. А резильєнтність – це така штука, що, знаєте, як, якщо хрустальна кулька падає на підлогу, вона розбивається, а тенісна кулька, вона починає пригати, відскачувати і десь там щось робити. І наша нагальна задача така – це формувати усю резильєнтність. Да, ми втратили, да, сталося. Що ми можемо робити? Як ми можемо адаптуватися? Да? Дуже багато людей розуміють, що приїхавши там у Дніпро, потрібно знаходити якусь зайнятість. Да, бо структурований день, він так не має місця для тривоги. І люди йдуть, знаєте, є такий був жарт, будеш погано вчитися, будеш працювати двірником. Та? А люди наразі готові йти двірниками. Ви знаєте, ну зараз так, все так змінилося, що ті стереотипи, вони трошки так якось змінюють свою площину на так сьогодні. Так, такої. І люди шукають роботу, шукають соціальну підтримку. Наша резильєнтність дуже сильно залежить від розуміння, що я не один, що є хтось поруч, що мені допоможуть, є якийсь такий ком'юніті. І... Ну і що всі такі. Так. Тобто, насправді, якщо ми вже втратили, то всі втратили. Тобто, якщо вже так сталося, треба подивитись на того, хто поруч і, можливо, комусь ще гірше. Тобто, так, ще може бути і так. І звичайно, це така дуже споміжна думка. Бо люди такі стоять, та все погано, а в них ще й гірше. Ну, добре, тоді я якось пораюсь. І коли ми себе порівнюємо з тим, з ким, у кого гірше, то ми так набираємо такого, а, ну, не все так погано, да? Це добра думка. Пані Олесю, от ви сказали тільки, що, що справді треба розуміти, що хтось там поруч, що хтось може допомогти. Так, ну, це якщо ми в Україні. Якщо це за кордоном і скрізь незнайома мова, незнайомі люди, не всі одразу біжать тобі допомагати. І це теж є.
таке. Тобто, якийсь час, звичайно, європейці, ну всі ми розуміємо, що справді прийняли чудову Україну, прийняли тих біженців, які і ще досі продовжують приймати, там і поляки, і так далі. Але це знову ж таки, куди залежно, куди людина потрапила. А якщо не сталося так, от що до тебе одразу всі побігли і тобі все дали, що тоді? Ну, розумієте, як ця травма, да, переїзду в евакуації, вона по-різному відбувається на людях, які мали якісь такі стратегії опанування стресу до цієї події. І якщо мене колега каже, як можна бути бомжем у Германії, моя колега психологиня, вона говорить, стільки можливостей, тільки треба сидіти у чатах, шукати інформацію і щось робити. І це про наші такі стратегії. Або я щось роблю, шукаю, або я якось, ну, так от складую лапки, не шукаю, але багато психологів виїхала за кордон. І я знаю кучу польських, німецьких, іспанських, ще якісь ірландських міст, де є наші колеги, які допомагають. Треба шукати, треба питати. Ну от, язик, як так казали раніше, до Києва доведе. Тобто так. Це насправді комунікація, це, мабуть, перше питання, з яким треба дружити. Тобто так. Те, що ми трошки відвикли робити через онлайн спостереження, через онлайн життя, через те, що ми трошки відірвались один від одного, а ну треба тепер по-новій, треба вчитися комунікувати і знаходити зв'язки, знаходити тих людей, які можуть стати у нагоді в будь-якій ситуації. І навіть якщо ви в тому місці, де ви взагалі нічого не знаєте, не розумієте, все одно можна. Як коли до мене приходять люди, там немає роботи, немає того, немає всього. Я кажу, як багато людей з вашого оточення знає, що це проблема у вас є, і ви шукаєте якесь рішення? Тобто людина думає, вона щось там шукає в інтернеті, а люди, так, тобто розкажіть всім, що я шукаю, це така, да, павутинка, яка допоможе. Ну, бачите, ми не звикли, це треба вчитися, таким речам, простим, зовсім простим речам, треба, мабуть, якісь навички, ну, школа, звісно, що діти, підлітки, які ж цей час провели в онлайн-навчанні, вони втратили, звичайно, ну, нічого. Але наступний вони етап... дуже добре шукають в інтернеті, вони зможуть знайти ті чати, де буде ця інформація. Так, пригощайтесь чаєм, до речі, Олесі. З приводу роботи форпосту цієї організації, от про яку ми згадуємо сьогодні, про яку ми говоримо, справді серйозна організація, і зараз є вихід на міжнародні структури, так, і ще більше, тому що завжди було так, і знімали фільми, ми знаємо, скільки роботи було зроблено з іноземцями, які приїздили до нас в Україну, і так само був обмін, що зараз. Чи ці іноземці можуть в такій ситуації допомагати? І чим саме? Ну, ми співпрацюємо з датським інститутом, який працює з жертвами катувань, да, і ми маємо від нього нашу фінансову допомогу, гранти на опрацювання у цих складних подій. Ми маємо гуманітарну допомогу, ми маємо можливість видавати оці банальні гуманітарні допомогу з їжі. Там є така цільова грошова допомога, але нам вони допомагають наразі. Так. Угу. І є документатори, які збирають інформацію про розрушені дома, да, про те, що люди бачили. І це такий збір інформації, він довгостроковий, він не зможе допомогти наразі, зараз, тут і тепер. Але це є факти. І як ми збирали покази у 2014-2015, це така буде основа для подання ісків, для отримання компенсації. І це така кропотлива робота, яку працюємо. Чи вистачає фахівців зараз у організацій, бо я знаю, що дехто поїхав за кордон, тобто та трошки змінились у вас взагалі так. Люди, як ви працюєте? Хватає, спеціалістів хватає, є спеціалісти наші в Дніпрі, ті, хто поїхали за кордон, працюють за кордоном і там, да, допомагають. Багато наших біженців, яким треба теж допомога. І якщо це навіть не спеціалізована консультативна, то зняття напруження таке у цих центрах, де мешкають наші біженці, то є така дуже важлива робота. Тому спеціалісти є, ми працюємо, в Дніпрі можна отримати допомогу очно, онлайн, в залежності від ситуації, ну, взагалі, так. Від потреби, від так. Того, з чим людина прийшла до вас. Так. Пані Олесі, з чим приходять найбільше? З гострою кризою і не змогою прийняти зміни, які відбуваються. Да? Тобто людина не може прийняти, що того життя не буде. І ми працюємо з цим прийняттям наразі. Ми працюємо з
це робота з втратою, з оплакуванням, да, того, що було і не повернеться, і з якимись такими заземленням у тут і тепер, що ми наразі відчуваємо, що, і що ми можемо найближчим часом робити, бо, як я і казала, строїти довгострокові плани – це теж таке… Не дуже зараз розумне це заняття. Неможливо, мабуть, так. В тих реаліях, в яких ми живемо, так. Uh-huh. Але хоча б на перші якісь, можливо, там дні, uh-huh. на тиждень, це ми можемо робити. Так. І, звичайно ж, життя продовжувати потрібно, звісно. Обов'язково. А як тоді інакше? Звісно. Випадати з нього uh-huh. не можна, тому що буде гірше. Так. Так. Угу. Тому ми, які ресурси ми наразі маємо? Я нічого не маю, я все втратила. Шукаємо, да? Якісь такі добрі, хороші, але не дуже складні речі. Комусь кава, комусь понюхати квіточку, комусь там щось понамалювати. Як такі бджілочки, треба трошечки назбирати, бо я таку люблю нашу мантру, що нам наразі треба вистояти, потім перемогти, а потім відродитися. І щоб у нас були сили на відродитися, нам зараз потрібно не сипатися, а якось вистояти. Тому генерувати позитивні емоційні стани – це такий must-have нашого сьогодення. Так, ну, його треба десь знаходити в повсякденні, так. А якщо ми чуємо там вибухи, ми знаємо, що щось сталося і хвилюємося, ну, це ми не можемо не робити, тому що ми всі живі люди. Угу. І, звичайно ж, ми будемо і плакати, і переживати, і хвилюватися. Так. І так. Це так зараз. Угу. Треба виплакатись, так, а потім брати себе в руки і далі йти. Так, ми живі люди, так, ми не можемо, ні, роботи-віртери, ми маємо емоції, ці емоції ми людяні, да, і нам дуже прикро, коли хтось гине, і коли трапляються такі речі, і так, ми оплакуємо, а потім ми збираємось, там собі похлопали, згадали, що я є, я живий, я у тілі, в мене є плани, я можу допомагати, бо така добра робота з тривогою – це допомогти комусь, кому гірше, так? І збираємось, йдемо працювати, допомагати. Справді, сильні люди, от навіть сильні, зараз ми помічаємо, що не витримують і ті, хто дуже на перший погляд здавався міцним. А від чого це залежить? Витримка. Так, ну, це такі ж про резильєнтність, да, угу. що я маю у своєму досвіді, щоб впоратися з тими чи іншими викликами долі. Але сильні люди, вони такі сильні, тому що звикли допомагати іншим. І вони були такими дубками, до яких всі пригиналися. Але дубку теж потрібно до когось пригинатися. Але сильні люди не дуже часто можуть просити про допомогу. Ось, і, так. Так, і це є проблема, бо це нормально просити про допомогу, бо коли ми дуже довго допомагаємо іншим, нам теж потрібно якось під ресурси себе підпитатися. І це є таке питання. Пані Олесь, от хотіла запитати, от скільки в людини того запасу? Скільки вона може витримати? Скільки ми ще можемо триматися отак, щоб, ну, я не знаю, добре, якщо це колись та закінчиться найближчим часом, а якщо ні, а якщо це буде роками? І багато хто ставить це питання, і воно насправді зараз, не знаю, номер один, мабуть, тому що все одно людина очікує, людина щось може робити, і робити те, що від неї залежить. А те, що від неї не залежить, то ми не можемо на це впливати. Так, як ми впливатимемо? І як казав Віктор Франкл, да, що зі своїм досвідом у концтаборі, що першими, да, здалися ті, хто вірив, що завтра нас, да, там визволять, або післязавтра, або через тиждень, спеклися. Наступні, да, померли, здалися ті, хто зрозумів, що ніколи. Ніколи нас не визволять, це навіки. І залишилися у свідомості ті, хто жив кожен день, да, і проживав. От наступив день. Не думав ні про не що. Не думав. Угу. Я живу оцей день. Я встав, почистив зуби, зробив свою роботу, як той маленький принц. Да, утром проснувся і свою планету, да, там, від баобабів почистиш. І є ще дуже класнюча книга Едіт Егер «Вибір». Тобто ми не вибирали цю війну, але ми можемо вибрати, що у нашому житті є повз цієї війни. І пам'ятати, що це марафон, це не спринтерський забіг, як ми думали там на початку, да, ось. Ні. Це марафон, ми розраховуємо свій темп життя, ми не біжимо, як рванув на 1000, словно на 500, ми чуємо, як ми можемо працювати, як ми можемо йти, що ми можемо робити, щоб витримати.
Пані Олесю, наостанок хочеться все ж почути від вас рекомендації. Ну, ті, які от зараз ви сказали, справді класні рекомендації, які допоможуть нам довго ще тримати свій ресурс. Ну, ресурс, який нам взагалі потрібен на все життя. А от зараз хочеться почути від вас рекомендації для усіх українців, ну, аби ми хоча б розуміли на майбутнє, так? На майбутнє діяти. Як? Як ми можемо діяти? Це стосується і мирних жителів, і, можливо, військові також почують, послухають. Ми всі зараз і волонтери, ми всі зараз помічники, і ми всі за ту єдину країну, яка повинна бути у нас. В українському слові «надія» є дуже класний такий посил. На дію. Тобто треба щось діяти. Да? І кожен день ми повинні щось робити таке добре, яке резонує з нашими цінностями. Так. Тобто, що нам важливо? Це такі полярні зірочки, які освічують наш путь. І кожен день ми повинні щось робити. Один шажок – це таке мистецтво маленьких кроків до нашої перемоги. Встав і щось маленечко зробив. І це про те, що велосипед тримається, коли на ньому їдеш. Коли він стоїть, рівноваги не буде. Тому щось робимо, щось діємо і допомагаємо собі і один одному. Дуже дякуємо вам, пані Олеся, за те, що ви стільки всього нам зараз розповіли, такого надихаючого, я би сказала так. Ну і справді ж хочеться, щоб прислухались, щоб ми всі з вами прислухались до цих порад. Справді треба щось робити кожного дня, робити те, що буде приносити вам хоча б маленьке задоволення. Справді, щоб ми розуміли, для чого, яка мета, яка ціль нашого кожного дня. І щоб ми справді хоч трошечки відчували радість прожитого. І, пані Олесю, ви нам в цьому зараз допомогли, тому зустрінемося вже на наступному тижні у понеділок о 13:30. Будьте з телеканалом «Відкритий» і програмою «Фреш». До побачення.